Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми розглянемо головні положення філософських поглядів, уявлень та вчень Averroеса. Жив у 1126-1198 роках. Averroес – це арабський філософ і лікар, представник арабського аристотелізму. Раціоналістичні ідеї Ібн Рушди Averroеса здійснили значний вплив на середньовічну філософію, особливо в Європі, в якій він був відомий під прізвищем Averroес. Онтологічні погляди Ібн Рушди в основному співзвучні середньовічній моністичній філософській традиції. Разом з тим, згідно з Averroесом, матеріальний світ вічний, як і Бог. Ібн Рушд заперечував креаціоністську концепцію виникнення світу. Він відмовлявся також від аристотелівського поняття Бога як першого двигуна. Ібн Рушд не заперечував плотінівське розуміння виникнення шляхом еманації нижчих у відношенні до Бога сутностей, які рухають небесні сфери. Остаточна причина буття – Бог, який знаходиться на вершині ієрархії різноманітних предметів, явищ та процесів. Бог є мисляче само себе мислення. Матерія існує як постійна можливість форм, які із неї виникають. Матерія та форма для Ібн Рушди неподільні та єдині. Гносеологічні уявлення Averroеса органічно пов'язані із коментаріями творів Аристотеля. Платона та інших античних і середньовічних мислителів, а також самостійними творами з проблем філософії, природничих наук, медицини, юриспруденції. Можна констатувати, що Ібн Рушд поважливо ставився як до чуттєвого, так і до раціонального рівнів пізнання на тій підставі, що він спостерігав зірку Канопус і перевіряв по ній шароподібність Землі та її відносну одиницю, та її відносну величину. Методологічні орієнтири Ібн Рушди органічно пов'язані із методологією Аристотеля. Мова йде про обґрунтування чуттєвого та раціонального рівнів пізнавального процесу. Про Averroеса говорили: Аристотель пояснював природу, а Averroес – Аристотеля. Ібн Рушд досить глибоко проникав у найтонніші нюанси думок великого античного мислителя, розкриваючи разом з тим самостійно питання, які залишилися після Аристотеля, нерозв'язаними і набули в час Ібн Рушди актуального значення. Ібн Рушд надавав також
Ібн Руш надавав також значної уваги питанню про співвідношення філософії та релігії. Він обґрунтував положення про те, що філософія і релігія дуже подібні у спрямованості своїх суджень. Ібн Рушд говорив, що філософія – супутниця та молочна сестра релігії. Вони супутниці за природою, друзі за сутністю та природжені схильності. Проблема людини розглядається Ібн Рушдом у традиційному середньовічному аспекті. Разом з тим, деякі богословсько-християнські ідеї отримали у Авероїса нове значення. Разом з тим, деякі богословсько-християнські ідеї отримали у Авероїса нове звучання. Так він проголошував, що індивідуальні душі не є безсмертними і помирають разом з тілом. Людина створена для добра, вона творить добро у відповідності з своїми установками, а не в залежності від того, що чекає її на тому світі – рай чи пекло. Інакше кажучи, складається враження, що Ібн Рушд не був прибічником фатального детермінізму. Зробимо декілька висновків, аналізуючи і розглядаючи філософські погляди уявлення і вчення Авероїса. Перше. Авероїс своєрідно поєднував монізм, Бог, і плюралізм, ієрархія різноманітних предметів, явищ і процесів, створених Богом. Друге. Авероїс помічав, що релігія і філософія є рідні сестри, оскільки ставили і вирішували питання про першооснови і рушійні сили, становлення і розвитку всього сущого. Але релігія старша і, відповідно, пріоритет за нею. Третє. Людина за Авероїсом створена для добра. Індивідуальна душа помирає разом з тілом. Авероїс не був прибічником фатального детермінізму у поглядах на людину. Поки що все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.